Кожна господиня знає, що приготування їжі перетворюється на справжню муку через старі тупі ножі. Так далі не можна. Новинка від Розпакуй ТВ. Набір неймовірно гострих ножів Кінше. Усього за 699 гривень. Ви з легкістю наріжете овочі, м'ясо, сир, хліб та будь-які інші продукти. Адже у вас під рукою завжди буде потрібний гострий ніж. У наборі кухарський ніж. Ніж для хліба, ніж для м'яса. Універсальний ніж та ніж для очищення овочів. А якщо ви замовите набір Кінше просто зараз, то додатково отримаєте керамічну овочечистку у подарунок. Секрет якості ножів Кіншеф у двосторонньому заточенні та спеціальному антибактеріальному та антикорозійному покритті, завдяки яким леза неймовірно міцні та довго залишаються гострими. Нарізати тонкими кільцями помідор або зробити нарізку для святкового столу тепер простіше простого. Нарізайте, рубайте, шахуйте та отримуйте задоволення від приготування. Набір ножів Кіншеф усього за 699 гривень і подарунок. Телефонуйте. Yeah.